Я, напевно, один із тих, який завжди буде ламати стереотипи, тому що всі привикли, що в садочку має працювати тільки жінка. Вихователем працювала моя мама. Зараз, ну, на жаль, вже її немає. Ну і можна сказати так, що я продовжую її путь, професію. Чому головному вона вас навчила от вашій професії? Завжди залишатися собою. Я завжди стою до дітей другом, я ніколи не ставлю вище них себе. Сьогодні говоримо з вихователем дошкільного підрозділу Хмельницької початкової школи номер 5 Борисом Нікітішиним. Вітаю вас. Доброго дня. Ви єдиний чоловік на Хмельниччині, який працює вихователем дошкільного закладу. Чи думали, що буде так? Ні, я так не думав. Ну, але зараз я вже це знаю. Я, напевно, один із тих, який завжди буде ламати стереотипи, тому що всі привикли, що в садочку має працювати тільки жінка, але я вирішив, що чоловіки теж повинні мати право працювати. Коли ви навчалися в вищому навчальному закладі, чи були у вашій групі ще хлопці, чи були самі лише дівчата? Тут теж цікаво. Я, напевно, коли пішов навчатися в нашу педакадемію, я був перший хлопець за 5 років. І на курсі мому так само нікого не було з хлопців, був один я. У якому віці визначилися з професією і з-поміж яких обирали? Напевно, ще в підлітковому віці я визначився, тому що в моїй родині дуже багато було педагогів. Є і заслужені вчителі, і викладачі заслужені. Тому, напевно, для мене це було поштовхом, щоб я обрав цю професію. А чи є в родині вихователь дошкільного закладу? Вихователем працювала моя мама. Зараз, ну, на жаль, вже її немає. Ну і можна сказати так, що я продовжую її путь, професію. Чому головному вона вас навчила от вашій професії? Завжди залишатися собою. Ніколи не ставати вище когось, бути собою, і тоді все буде завжди виходити. Був приклад у родині, але загалом, на вашу думку, чим професія вихователя краща за інші? Ну, знаєте, дитячі очі, вони ніколи не збрешуть. Дитина, вона завжди є чуйною, доброю, завжди скаже правду. Тому, ну, для мене просто з дітьми дуже цікаво працювати. Люба професія, вона є важлива, а кожен собі може обрати ту, яка йому подобається. Мені подобається працювати з дітьми. Тому я вибрав цю професію, професію вихователя. Пригадайте свою першу групу, які там були дітки, які у вас були відчуття? Я, коли прийшов сюди працювати, я попав на середню групу. Діткам вже було тоді по 4 роки. Ну, знаєте, спочатку я ще привикав, дітки до мене привикали, тому що вони дивились, а що це за дядько? Тож завжди були якісь тьоті, вихователі, вони приходили з нами, а тут прийшов дядько. Ну і так само з батьками спочатку теж знаходили спільну мову, розмовляли. А з ким було простіше знайти спільну мову? З дітками чи з батьками? Тут я скажу спочатку з дітками. Тому що якщо я знайду з дітками спільну мову, тоді і спільна мова буде з батьками. Розкажіть, будь ласка, про склад вашої сьогоднішньої групи. Кого більше, хлопчиків чи дівчаток, і з ким легше? Зараз в мене група середнього віку, тобто це діти, яким вже є по 4 роки. В групі в мене зараз 28 діток. Я не можу сказати, з ким мені легше, з ким важче. Зі всіма дітками я стараюся завжди працювати однаково, завжди всім приділяю увагу. Знаємо, у вас є такий цікавий ранковий ритуал. Розкажіть нам, будь ласка, про нього детальніше. Я кожного разу щось придумав цікаве, шукав, якими ж методами можна цікаво прийняти дитину для того, щоб, якщо вона, до прикладу, прийде зі мною чи буде трішки без настрою, як же їй покращити той настрій, щоб їй воно запам'яталось і вона захотіла ще приходити. От зараз я практикую так. В мене, ну, є плакат. На цьому плакаті, тобто, дитина вже знає, там є тваринки, там одна тваринка, до прикладу, показує, що вона танцює, друга хоче співати, третя просто поздоровим, четверта там, наприклад, обійнятись. Дитинка вибирає, який метод вона хоче, і ми з нею так вітаємось. Тобто, ми можемо стати, пообніматися, ми можемо там потанцювати трішки, попригати, і таким чином дитина, ми вітаємося,
І дитина собі вже піднімає настрій і собі далі йде в групу. Взагалі, ваша робота вимагає постійної роботи над собою, покращення вмінь та навичок? Так, я завжди, кожного дня, будемо казати, я саморозвиток провожу, тому що кожен день він не буде одинаковий. Ти, сьогодні ми робимо одне, завтра ми будемо робити щось інше. Тобто так само, це як дитячий настрій, да? Сьогодні ми тут 5 хвилин ми бігаємо, граємося, в нас все добре. Тут 5 хвилин все. Ми сумні, не веселі. Тому завжди я стараюся дізнаватися чогось нове, завжди шукаю для дітей якісь різні заняття, різні ігри, для того, щоб ми могли з ними цікаво провести день і вони це запам'ятали. Що дітям подобається найбільше? Найбільше, напевно, коли, скажімо так, ми по-дитячому дурачимося з ними. Я таке інколи так дозволяю, тому що заняття ми провели, але ж дитина так, що втомлюється, да? Їй потрібен відпочинок, їй потрібно трішки, щоб вона відпочила, трошки забулась, скажімо так, і ми можемо побігати, я їх на руках можу попідкидати, можу, тобто, робимо так, як ми вдома можемо зі своїми дітками робити. В планах так, щоб в нас, якби ми не вдарились, там не впали. Трішки, так, я їм дозволяю таке, щоб вони відчували, що вони тут чим цікаво. Да? Щоб вони відчували, що вони сюди приходять не просто в садочок, вони прийшли як до себе додому. Тому що ми працюємо в одному колективі, у нас тут група, да? Ми приходимо, ми граємося цілий день, ми займаємося, проводимо різні заняття, проводимо там експерименти. На прогулянку проходимо. Ми на прогулянці так само щось можемо там якісь заняття провести, можемо якісь ігри там спортивні, наприклад, провести, погратись. Так само ми приходимо, ми тут снідаємо, обідаємо. Тобто ми весь час в колективі з дітьми співпрацюємо один з одним. У вас є також власні діти? У мене зараз двоє дітей. Старшого звати Артем, йому вже 8 років буде 9. Він пішов в 3 клас, і є ще маленька дівчинка, якій 4 місяці. Підхід до виховання відрізняється в садку і вдома? В садочок, це ми прийшли, я прийшов на роботу, я працюю з дітьми, в мене тут зовсім інше навантаження, да, я даю для дітей. Ми тут займаємося цілий день. Вдома я приходжу, в мене вже робота, буду казати, відійде на другий план, тому що я прийшов додому, я прийшов до своєї сім'ї, як кажуть, ти, якщо в тебе немає настрою, ти його повинен викинути, тому що ти йдеш до своїх дітей. Ти не втомився, але ти йдеш додому, ти приходиш, в тебе посмішка на лиці і проводиш час також. А є якісь такі єдині методи, принципи роботи, які працюють і на роботі, і вдома? На роботі ми працюємо за програмою «Українське дошкілля». Відповідно до програми виконуємо певні методичні рекомендації і в такому плані. Вдома я роботу я відкладаю на другий план, вдома в мене сім'я. Я проводжу час з сім'єю, відпочиваю і так далі. Працюєте у жіночому колективі. Як вас там зустріли і як зараз співпрацюєте? Спочатку, напевно, було трішки, ніяково. Тому що ти чоловік, ти прийшов в жіночий колектив, всі жінки, а ти один. Але з часом ми один до одного привикли завжди. Коли мені щось треба допомоги, я можу звернутися до будь-кого з колег так само, і вони до мене, якщо потрібно, допомагаємо, один одному. Що вам у роботі вдалося найлегше, а з чим виникали складнощі? Найлегше, напевно, було в роботі саме знаходити спільну мову з дітьми. Найважче – це спочатку привикнути, потім з батьками трішки буває. Можна найважче, тому що якщо я не зможу знайти спільну мову з дітьми, тому буде важко мені працювати з батьками. Я працюю і з дітьми, тому і я повинен працювати разом з батьками, тому що ми повинні завжди один одному допомагати. Батьки працюють з дітками вдома, ми працюємо в садочку. Але якщо ми будемо дотримуватись певного режиму, певних моментів, рекомендацій, ми зможемо чітко і досить гарно виховувати дітей. Чи змінилася ваша робота з початком повномасштабного вторгнення? Так, змінилася. У нас є
діти, в яких батьки на фронті, так, які захищають нашу державу, захищають нашу країну і тим самим захищають своїх дітей. Діти знають це, вони завжди за ними скучають. Я зі своєї сторони завжди стараюсь для таких дітей не показувати, що да, давай ми підемо, будемо гратися, чого ти будеш сумувати. Тато, він скоро приїде, він там захищає. Да? Ну, в такому плані я завжди показую, що якщо тобі щось болить, тебе щось турбує, ти можеш мені розповісти, ми давай це поговоримо разом. Ми зрозуміємо, що треба нам робити, що не потрібно. Ну, приділяю увагу таким дітям. А в загальному, на першому плані, так, в мене будуть діти. Там тривога, ми швидко зібрались, ми все кинемо. Чи ми будемо гратися, чи ми будемо займатися, ми все це кидаємо, зразу йдемо в укриття. До речі, як правильно пояснити діткам, що треба зараз перейти до укриття, до іншого приміщення, припинити гру? А дітки зараз, ну, вони вже знають, вони привикли. Да, у нас, ну, в кожного є, да, от з дорослих, скажімо так, гаджети, да, в кожного є цей додатки, повітряна тривога, вони чують. Тобто, ну, якби ми кажемо, що повітряна тривога, потрібно збирати все. Вони швидко кидають все, йдуть одягатися. Там кому потрібно, да, хтось треба, то ми допомагаємо одягатися, вони, хто вдягнувся, він чекає інших, і тоді ми вже всі разом спускаємося. Тобто, в принципі, вже такий відпрацьований алгоритм дій, можна сказати, так? Вже 9 років працюєте вихователем. Взагалі, що побачили, є над чим працювати, задоволені своєю роботою? Ну, за цей час я випустив вже 3 групи. Зараз в мене 4 набрана. Я можу розказати про кожну дитину, яку я випустив, але, ну, багато є приємних моментів, коли, от, наприклад, діти, яких ти вже випустив, які в школі, да, ми йдемо по вулиці, там вихідний чи будній день, вони тебе впізнають, вони з тобою вітаються, що можуть стати поговорити. Багато приємних моментів просто за цей час. Чого б хотіла досягти в своїй роботі? Напевно, показати всім іншим, що робота вихователя, вона не є такою тяжкою. Показати, що свою професію потрібно любити. Показати, що тобі подобається ця професія, іди працюй. Не слухай нікого, не слухай те, що тобі кажуть там друзі, родичі, рідні. Якщо ти вибрав собі професію, ти хочеш, то ти повинен працювати. А як думаєте, вам вдається руйнувати ці стереотипи своїм прикладом особистим? Думаю, так. Ну, приходить нова група. Вони знову ж таки, хтось вже чув за мене, хтось ще не чув, комусь цікаво, так? Прийти до мене. Я знаю, що багато хоче до мене попасти. А чим пояснюється? Напевно, ставлення до дітей. Я не можу сказати, чим. Я завжди стою до дітей другом, я ніколи не ставлю вище них себе. Якщо я буду з ними на рівні, ми будемо, ну, вони як для мене друзі, як скажемо, діти мої. Діти, вони все бачать, вони все відчувають. Якщо дитині ти не понравишся, все, вона не захоче з тобою дружити, вона не захоче з тобою спілкуватись, вона буде робити там істерики. Вона не, на один день прийде, на наступний день вона не захоче. Тому перш за все потрібно залишатися людиною. Кажете, діти для вас на першому місці. А чи відчуваєте таку довіру, віддачу від самих дітей? Так. Це відчувається, напевно, коли ти приходиш в садочок, діти до тебе біжать. Вони тебе біжать, обнімають, там пригають на тебе. Їм цікаво. Вони не плачуть, да? Вони приходять, хочуть до мене йти. Віддача є.